Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал «Репетитор з математики». Ми з вами на цьому каналі розбираємо як теорію, так і приклади по різним темам, як з алгебри, так і з геометрії. Сьогодні мій урок присвячений задачкам, які розглядають по геометрії в 10 класі. Нагадаю вам, що ми з вами розбирали задачі з підручника Істер з першого розділу «Паралельність прямих і площин у просторі», а сьогодні пропоную подивитись різні приклади на цю тему не з підручника Істер. Щоб закріпити розглянуту тему і всі теми, що входять в цей розділ, то розглянемо різні задачки на цю загальну тему. І так вперед. Перший приклад. Яким є взаємне розміщення прямих? І заданий ось такий куб і чотири варіанти прямих. По порядочку їх і розглянемо. Дано. Подивіться, в першій задачці прямі АД, ось вона, і пряма CB. Щоб зрозуміти взаємне розміщення прямих, треба дивитись, в яких площинах лежать вони, в одній чи в різних. І якщо в одній, то чи перетинаються, чи паралельні не перетинаються. Якщо в різних, то значить вони мимобіжні. Так от подивимось, пряма АД належить площині ABCD. Позначаємо ми її трьома літрами ABC. І так само, дивіться, пряма CB, вона також належить площині AB, CD, нижній грані куба. Отже, ці прямі лежать в одній площині. А давайте глянемо, чи вони перетинаються, чи вони паралельні. Якщо нижня грань, да й будь-яка грань куба – це квадрат, то протилежні сторони квадрата, вони паралельні. Отже, ці дві прямі паралельні. Отже, AD паралельна CB. Другий приклад. Розглянемо прямі А1, С1. Позначимо її на малюнку, і B, B1. А1, С1 належить верхній грані куба, а отже площині А1, B1, С1. А B, B1, вона належить двом площинам, тому що є лінією перетину двох площин. Можемо записати, що B, B1 належить площині А1, B1, ось цій, і B, B1, С1. Але жодна з цих двох, які належать B, B1, це не та площина, якій належить А1, С1. Отже, ці прямі лежать в різних площинах, причому вони ще й не перетинаються, не мають спільних точок. Значить, ці дві прямі мимобіжні. А1, С1 і ББ1 мимобіжні прямі. Третій приклад. Розглядаємо прямі А1, С1 і Д1, Б1. Зобразимо її. Подивимось, яким площинам належать ці дві прямі. А1, С1 належить площині А1, Б1, С1, верхній грані куба. І Д1, Б1 також лежить в цій же самій площині А1, Б1, С1. Д1 також, нам просто позначають площину трьома літерами. Отже, ці прямі лежать в одній площині. Якщо подивитись на верхню грань, це квадрат, і ці дві прямі являються діагоналями квадрата. А діагоналі квадрата, ми знаємо, перетинаються. Отже, прямі А1, С1 і Д1, Б1 перетинаються. І четвертий приклад. Дано пряма АА1 і СС1. Яке взаємне розміщення цих прямих? Вони начебто належать різним граням куба. Але ж через ці дві прямі АА1 і СС1 можна провести ще одну площину. АА1, С1, яка являється діагональним перерізом куба. А ви знаєте з теорії, що діагональний переріз – це прямокутник. Значить, ці прямі, по-перше, лежать в одній площині А1, С1, а по-друге, являються протилежними сторонами прямокутника. Отже, АА1 паралельно до СС1. Другий приклад. Задано куб і два завдання. Запишіть дві прямі, які паралельні до площини CD, D1. Згадаємо, по-перше, що таке ознака паралельності прямої площини. Як довести, що якась пряма паралельна до площини? То якщо якась пряма А паралельна до прямої Б, яка належить площині альфа, то значить і ця пряма А паралельна до всієї площини альфа. Так от, в завданні А дано площина CDD1, покажемо її, CDD1, ось ця бокова грань куба, і треба знайти дві прямі, які паралельні до цієї площини. Якщо виходите з ознаки паралельності прямої площини, то треба знайти прямі, які лежать поза площиною, які паралельні до прямих, що лежать в площині. Давайте спочатку випишемо дві, оскільки нас просять дві прямі, які належать площині заданій CD, D1.
Для прикладу, можна було б інші. Я записую DD1, ось ця пряма належить площині CD, D1. І, наприклад, CD також лежить в цій площині. А тепер треба знайти дві прямі поза площиною, які паралельні до цих двох прямих. Давайте знайдемо. До DD1, оскільки ось це квадрат, паралельна AA1. Отже, запишемо, що A1 паралельно DD1. А також, якщо ми розглядаємо пряму CD, то нижня грань – це також квадрат, то тут AB, як протилежні сторони квадрата, паралельна до CD. Отже, ми знайшли дві прямі, які паралельні до двох прямих, що лежать в площині, то за ознакою паралельності прямої площини, ці прямі, які поза площиною, також паралельні до всієї площини, а не тільки до тих прямих, що лежать в цій площині. Отже, AA1 паралельно до CDD1 і AB паралельно також до площини CDD1. І завдання Б. Дано площина ABC, знайти дві прямі, які перетинають площину ABC. Якщо якісь прямі перетинають площину, то вони мають з нею спільні точки. А які у нас, дивіться, точки в площині ABC? А, Б, С, Д. Давайте подивимось, які прямі мають спільні точки з точками площини. Наприклад, АА1, подивіться, має спільну точку з площиною ABC, це точка А. Тобто АА1 перетинає площину ABC в точці А. І для прикладу, дивіться, СС1 має спільну точку С, отже, СС1 перетинає площину ABC в точці С. Отже, прямі АА1 і СС1 перетинають площину ABC. Третій приклад. Точки А нульове, Б нульове і С нульове лежать на одній прямій. Точки А, Б, С – це паралельні проекції точок, відповідно, А нульове, Б нульове і С нульове на площину альфа. Знайдіть АБ, якщо А нульове, Б нульове – 14, Б нульове, С нульове – 7 і БЦ – 6 см. Запишемо, що нам дано. Нам дані ось такі три відрізки, знайти відрізок АБ. Згадаємо, що за п'ятою властивістю паралельного проєктування – проекції паралельних відрізків або відрізків, що лежать на одній прямій, пропорційні самим цим відрізкам. У нас якраз ситуація, що відрізки лежать на одній прямій, то проекції, ось саме вже, що лежать на площині, тих відрізків, що лежать на одній прямій, вони пропорційні. Отже, ми можемо записати таку пропорцію, що відрізок А нульове, Б нульове так відноситься до АБ, як B нульове – це нульове до BC. В нашій пропорції, подивіться, самі відрізки пропорційні до їх проекцій. Але відношення ми повинні брати, якщо спочатку відрізок, то до проекції. Знову відрізок до проекції. Таким чином ми можемо підставити те, що нам задано. А нульове, B нульове – це 14, а B невідомо – залишаємо. B нульове – це 7 і BC – це 6 підставили. А з цієї вже пропорції ми можемо виразити AB. Це буде 14 помножити на 6 і поділити на 7. 14 і 7 скорочується, залишається 2 помножити на 6, рівня 12. Отже, враховуючи властивість паралельного проєктування, ми знайшли з вами сторону АБ 12 см. Четвертий приклад. Площина бета паралельна стороні BC трикутника ABC та перетинає сторони АБ і АС у точках М і Н відповідно. Знайдіть АН, якщо відомі МН 9 см, БЦ 13 і НС 8 см. Запишемо, що нам дано. Сторона БЦ паралельна всій площині бета. І задані ось такі три відрізки. Ми їх позначимо, давайте, на малюнку. МН 9, БЦ 13, НС 8 і невідома сторона у нас АН, її будемо шукати. Що ми починаємо? З того, що через три точки А, Б, С, ну це у нас трикутник вже заданий, вони не лежать на одній прямій ці точки, можемо провести площину альфа. Тобто оцей трикутник і є ця площина альфа. Дві прямі, Б, С і МН, вони лежать в площині альфа, тому що точки М і Н, вони відповідно на відрізках АБ, і АС, які лежать в цій площині альфа. Припустимо, що прямі BC і MN не паралельні, а перетинаються десь в точці Q, якісь поза площиною.
Оскільки Q, оця точка перетину, належить прямій МН, а МН, крім того, що належить альфа, вона ще й належить бета, тому що є точками перетину прямих з площиною бета, то МН належить бета. Значить, і точка Q, та точка перетину, вона також належить площині бета. Тоді точка Q є точкою перетину BC і площини бета, тому що Q належить і BC, ну, являється точкою перетину, і площини бета, тому що їй належить. А це суперечить умові, тому що по умові задачі BC і бета не перетинаються, вони паралельні. Отже, ми прийшли до протиріччя, це суперечить умові. Отже, припущення наше, що BC і MN перетинаються, неправильне, значить BC паралельно MN. Це важливе доведення в цій задачі, тому що далі вже, ходячи з паралельності ось цих прямих, ми будемо шукати якісь подібні трикутники. Розглянемо ось цей більший трикутник ABC і ось цей менший AMN. Що у них спільного? Кут А спільний, а кут, подивіться, BCA, ось цей кут, і MNA, ось цей кут. Вони рівні, як відповідні, при паралельних прямих BC і MN та січній AC. Тобто, якщо січною перетнути дві паралельні, то ось ці кути рівні. А значить, ці два трикутника BCA і MNA, вони подібні за першою ознакою подібності. А з подібних трикутників випливає те, що їх сторони пропорційні. Але треба уважно записувати, виходячи з того, які сторони нам дані, а ми їх позначили на малюнку. І якщо ви пишете пропорцію, то спочатку ви записуєте, наприклад, сторону з великого трикутника, так відноситься до меншого, і потім, знову ж таки, сторону з великого до сторону з меншого. Отже, дивіться, будемо брати в пропорціях ті сторони, які у нас відомі. Тобто, дивіться, BC з великого трикутника так відноситься до MN з меншого трикутника. Як АС, вся сторона ось ця з великого трикутника, до АН з маленького трикутника. А тепер підставляємо, що нам відомо. Дивіться, БС у нас є сторона 13 см, МН задано 9. Що таке АС, дивимось. Вся АС складається з АН плюс НС. АН ми позначили Х, НС 8, тобто це буде Х плюс 8. І просто ще АН. Це невідома сторона, це х. В цій пропорції перемножаємо крест на крест. Маємо, дивіться, 13х дорівнює 9 помножити на х плюс 8. Відкриваємо дужки, маємо 13х дорівнює 9х плюс 72. Переносимо всі х в одну сторону, маємо 4х дорівнює 72. Тоді х дорівнює 72 ділимо на 4, 18. Отже, використовуючи пропорцію з подібних трикутників, ми знайшли х. І зверніть увагу, якщо у вас саме х-ом позначена та сторона, яку ви шукаєте, то добре. Якщо ж х-ом було щось інше позначено, то ви переходите до тої величини, яку ви шукаєте. У нас якраз АН – це є х, отже АН дорівнює 18 сантиметрів. П'ятий приклад. Площини альфа і бета паралельні. Через точку К, що лежить між цими площинами, проведено дві прямі А і Б, які перетинають площину альфа у точках А1, Б1 і площину бета у точках А2 і Б2 відповідно. Знайдіть А2, Б2, якщо відомі, А1, Б1 – 10 см, К, Б1 – 6, К, Б2 – 3 см. Запишемо, що нам дано. По-перше, дві площини паралельні, альфа паралельно бета. Задані нам ось такі три величини, позначимо їх на малюнку. А1, Б1 – 10 см. КБ1 – 6, КБ2 – 3. Знайти А2, Б2. У нас задані дві прямі, що перетинаються в точці К. А ми знаємо, що через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Отже, через дві прямі А і Б проведемо площину деяку третю, позначимо її гама. Ось вона так десь проходить. За першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини – альфа і бета перетнути третьою гамма, то прямі перетину будуть паралельні. А у нас точки перетину А1, Б1, тобто пряма перетину А1, Б1, і відповідно А2, Б2.
Тобто висновок такий, що А1Б1 паралельно А2Б2. Це важливий висновок, який далі ми використовуємо, щоб знайти десь подібні трикутники. А саме, дивіться, якщо дві паралельні прямі А1Б1 і А2Б2 перетнути січною B1, B2, ось цією, вона пряма B по суті, то кут, подивіться, А1, B1К, ось цей кут в маленькому трикутничку, дорівнює куту К, B2, А2, ось цьому. Як внутрішні різносторонні. А тепер розглянемо два маленьких трикутники. Подивіться, трикутник А1, B1К, ось цей, і А2, B2К. У них кут, тільки що довели, ось цей А1, B1К дорівнює КБ2, А2 ось цьому. І два вертикальні кути є, а саме А1, КБ1 ось цей. І А2, КБ2 ось цей внутрішній при літері К. Тоді два трикутники ось ці, які ми розглядаємо, а саме А1, B1К, подібний до трикутника А2, B2К. Зверніть увагу, в записі ми записуємо рівні кути. Оскільки кут якби B1 дорівнює B2 і кут К рівний, то відповідно А1 кут дорівнює куту А2. І послідовність запису подібності трикутників у нас відповідає от рівності цих кутів. Знаючи, що ці два трикутника подібні, ми можемо виписати пропорційність сторін, значить сторони одного так відносяться до другого, і виписуємо ті сторони, які нам задані, які у нас фігурують і які нам треба знайти. Оскільки нам відома сторона А1, Б1 з одного, запишемо, так відноситься до А2, Б2. Як? Ну, тут уважно ви дивитесь, які сторони у нас відповідно пропорційні. Це КБ1 до КБ2. Тепер записуємо, що нам відомо. Підставляємо, тобто, в цю пропорцію. А1, Б1 – 10, А2, Б2 невідомо, ми шукаємо, дорівнює. КБ1 у нас 6 і КБ2 у нас 3. Підставили. А тепер виражаємо А2, Б2 як? Перемножаємо 10 на 3 і ділимо на 6. 10 і 6 можна скоротити на 2, тут буде 5, тут буде 3, 3, 3 скорочується, залишається 5. Отже, А2, Б2 дорівнює 5 сантиметрів. Це ми знайшли, довівши, що два трикутника у нас подібні. А подібність ми довели, довівши, що ось ці дві прямі паралельні. А паралельні вони, тому що третя площина перетинає дві перші паралельні площини, і прямі перетину у нас паралельні. Ось такі на сьогодні задачі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбиратись з новими прикладами по стереометрії. Не тільки пишіть мені коментарі. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, відгуки. Ну і звичайно, лайки. До нових уроків. Все буде Україна!